Добрий вечір, громада. Час відкритого діалогу. Гість нашої студії – Черкаський міський голова Сергій Одариш. Доброго вечора. Доброго вечора. Сергій Одариш, сьогодні говоримо про модернізацію Черкаського водоканалу, власне, про взяття кредиту і про те, наскільки він буде вирішеним всього для черкасів. Пропоную нашу розмову розбити на декілька блоків, два, можливо, й три. Ну і перше питання таке. Оскільки тижнів тому на Громова, ми знаємо, був порив колектора. Ну і, власне кажучи, це не перший і не останній, мабуть. Хоча краще було б, щоб останній порив колекторів, і він свідчить про застарілу систему каналізаційних колекторів як таких. Тобто черкаси фактично як на пороховій діжці. Чи рахували міські служби, скільки разів на рік трапляються такі аварії, і що вони, власне, виливаються в фінансовому вираженні? Ну, дійсно, на сьогоднішній день стан колекторів в місті, каналізаційних колекторів, аварійний. Причому майже вся протяжність цих колекторів, вона в надзвичайно такому складному стані, і до кінця ніхто не знає, наскільки загрозлива є ця ситуація. Ми точно знаємо, що з кожним роком кількість аварій і серйозність наслідків цих аварій, вона буде зростати. Для початку треба просто зрозуміти, що таке наші колектори. Наш колектор в своїй переважній більшості, більшість колекторів, які йдуть, це по бульвару Шевченка, це по вулиці Гоголя і це по 30-річчя Перемоги і далі по проспекту Хіміків. Таких три великих гілки колекторів. Це так звані самоплинні колектори, це бетонні, залізобетонні труби великого діаметру, куди скидаються нечистоти і далі вони під кутом, під нахилом течуть в напрямку Червоної Слободи. А вже звідти вони потрапляють в насосні станції, і там включаються насоси, і далі на очисні споруди за Червону Слободу перекачуються вже по металевих трубах фекальні наші стоки. То от залізобетонні колектори, вони надзвичайно неефективні для такої функції. Хоча вони активно використовувалися 50-60 років тому, коли колектори будувалися. Тоді це було модно, залізобетон, новий матеріал і так далі, так далі. Але ніхто всерйоз не розраховував, яким чином себе залізобетон буде поводити при такій експлуатації. Річ у тому, що в самоплинному колекторі він завжди робиться більшого діаметру, ніж реальна потреба, для того, щоб в випадку якихось там пікових навантажень він міг приймати всі необхідні стоки. Тому зазвичай він під час експлуатації заповнений на третину, на половину. Тобто стоки вкривають нижню частину цього жолоба, цієї труби залізобетонної. Верхня частина постійно перебуває в такому сухому стані, але там постійно присутній кисень, присутнє повітря і присутні дуже активні шкідливі, так би мовити, речовини. Речовини, які прискорюють процес окислення металу. В результаті це призводить часом до ржавіння і руйнації арматури металевої, на якій і тримається вся ця труба. І тому наш колектор сьогодні виглядає таким чином. Нормальна нижня частина, а верхня частина повністю або частково гнила, де арматура вже перегнила, і в результаті під тиском ґрунту, під тиском ґрунтових вод постійно відбувається руйнація верхньої частини, просипається шматками, відпадає залізобетон, щебінь падає, цемент, який використовувався при виробництві цієї труби, і в результаті зазвичай щебінь взагалі лишається тут і лежати, ці купи щебеня, вони закривають нормальний потік для стоків, в результаті починають там накопичуватися інші матеріали, інші відходи, ще додаткові створюються такі короки, в результаті є ризик того, що забиваються ці колектори, але саме головне, що безумовно продовжується руйнація верхньої частини. І сьогодні ми маємо просто катастрофічну ситуацію, кожного року якісь ділянки цих трубопроводів виходять з ладу, причому дуже чітко видно, іноді лежить ділянка труби, от поруч лежать, от разом вони лежать, одна ділянка уже вся просипалася, друга ділянка як новенька. Тобто видно на заводі, чи забули туди цементу додати, чи вкрали той цемент при виробництві, чи, можливо, недостатньо пропарили в парових ямах після виробництва цієї труби. І в результаті виходить так, що цілі шматки є абсолютно гнилими. І кожного року ми маємо 2, 3, 4 аварії
пов'язані саме з руйнацією цих колекторів. Залізобетон старішає, відбувається корозія металу, відповідно під тиском ґрунту, а зазвичай це 5-7 метрів під землею закопані, відповідно є серйозне навантаження зверху, ці колектори просто руйнуються, і те, що ми мали років 4 тому на Гоголя, і те, що ми маємо місяць тому на Громова, те, що ми мали теж місяць тому на перехресті бульвара Шевченка і Горького, от, маємо ситуацію, коли просто обвалюється верхня частина колектора, забиваються стоки, і ми мусимо вскривати весь цей ґрунт, діставати ці старі труби, класти туди нові або заводити, скажімо, всередину металеві труби, по яких уже далі стоки течуть. В середньому на рік від 500 до 1 мільйона гривень витрачається на ліквідацію таких от аварій. Тобто це ті кошти, які не включені в тариф, це ті кошти, які доводиться несподівано витрачати з міського бюджету, або забирати забігових коштів водоканалу, або забирати з водоканалу і йому немає чим розраховуватися там з азотом за очистку стоків, або немає чим розраховуватися з обленерго за електроенергію. І з кожним роком кількість таких аварій буде лише зростати, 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 поки ми не зможемо повністю всі ці колектори провести їхній капітальний ремонт, а по великому рахунку треба провести просто повну заміну цих колекторів. Ну, фактично, у мене наступне питання було, які є найпроблемнішими аварійними ділянками. Ну, раз ви так говорите, то в принципі я все скажу, як решити. Да, ми можемо просто простежувати кількість аварій. Найпроблемнішими є ділянки від по вулиці Гоголя від Сідова до Добровольського. Це найпроблемніша ділянка, тому що там найбільші діаметри цих труб і там найбільше навантаження, тому що на Сідова в цей колектор, який іде по Гоголя, перекачуються насосами і скидаються всі стоки, які йдуть з митниці. Тому там виходить, що різко збільшується навантаження на колектор, різко збільшуються діаметри цих труб. Там за рахунок того, що вкидається туди під напором стоки з митниці, відповідно бурлить все це середовище, більша кількість, скажімо, шкідливих таких агресивних газів, і тому там прискорюється цей процес, і тому, по суті, найбільшу аварію ми саме в тому місці мали. Але ми замінили не повний один квартал, а далі ще є низка кварталів, де ситуація приблизно така сама, але ще, на щастя, провалів не відбулося. Тому це дуже така аварійно небезпечна ділянка. І, власне, вулиця Чигиринська, на Чигиринській ми маємо, от, по суті, від Добровольського і аж до залізничного переїзду, де у нас насосна станція стоїть, ми щороку маємо одну або дві аварії. Там треба врахувати, що Чигиринська взагалі вона прокладалася свого часу, коли будувався цей колектор, в сухий ґрунт, але з часом рівень ґрунтових вод піднявся, суттєво піднявся, і сьогодні цей колектор, він, коли закладався, він лежав, а сьогодні він плаває, він постійно перебуває в воді, в ґрунтових водах, і безумовно це призводить до появи мікротріщин на стиках цього колектору, до потрапляння всередину колектора ґрунтових вод, до витоку фекальних вод у ґрунтові води, тобто дуже складна екологічна ситуація, і кожного року ми на цій ділянці маємо 2-3 аварії. Дякую. Наші кореспонденти поспілкувалися з працівниками водоканалу і, власне, в якому стані ці мережі, дізналися. Пропоную переглянути сюжет. Ні в дощ, ні у спеку тут не припиняється робота. Місяць тому на перетині Громова і Джелілар вонув головний міський колектор. Мережу, яка приймає стоки чи не в половини міста, з'їла газова корозія. Сьогодні ремонт уже вийшов на фінішну пряму. Методом санації встановлено десь порядком більше 50 метрів труби залізобетонної. Зараз іде зароблення бетоном кінців цієї труби. На даний момент плануємо роботи вже звертати, вивозити, зупиняти перекачку на слідчому тижні. Ремонтники кажуть, через обвал ґрунту його у труби потрапили сотні кубів. Відтак багато часу пішло на розчищення мережі. Самому підприємству ця аварія влетіла у копійку. Тільки на нові труби водоканал витратив 300 тисяч гривень. А таких аварійних ділянок сьогодні в місті чимало.
на сьогодні є самі аварійні, самі такі якби зношені аварійні ділянки. Це від вулиці проспект по Чигиринській від переїзду сюди до вулиці Добровольського і від Добровольського до Чехова. Це практично зношені ділянки, які вкрай потребують. І на ці ділянки ми вже розробили проектну кошторисну документацію для виконання модернізації цих каналізаційних колекторів. Проте коштів на ремонт водоканалу Катма підсобити не у змозі і місто. Тому допомоги комунальники шукають у міжнародних фінансових організаціях. Вони вже мають позитивний досвід такої співпраці. Звичайно, треба залучати кошти міжнародних організацій, тому що зрозуміло, що державний міський бюджет відповідно цих коштів немає. Тому от як один із варіантів ми пропонуємо міській громаді залучити кошти Світового банку для того, щоб почати модернізувати в цілому систему водовідведення міста. Нині 70% підземних комунікацій міста потребують негайного ремонту, а це понад 20 кілометрів мереж. Збудовані ще у 60-х роках, вони вже давно перелімітили термін експлуатації. Я нагадую, що це відкритий діалог. Ми працюємо наживо, Сергій Левич. Ну, ми переглянули сюжет, в принципі, ви казали, які є рішення від витрати, я так розумію, від мільйона до півтора. Чи обов'язково кожна аварія означає перебої з водою? Мешканці деяких наших мікрорайонів звикли вже до цього. Це від цього залежить? Ну, я скажу, що нам вдається поки що не допускати перебою з водою. Тобто навіть там якісь невеличкі обмеження по подачі води, там, зменшення тиску, скажімо, і так далі. Нам не доводилось взагалі припиняти подачу води на місто. Але ризик припинення подачі води на місто, він існує. Ну, от, що відбувається? Аварія на колекторі, відповідно, необхідно негайно припинити потік каналізації. Тому що колектор перегороджений тим ґрунтом, який впав. Відповідно, каналізація стікає, колектор її не пропускає, вона накопичується, всі ці стоки накопичуються в трубах, далі вони піднімаються в колодязях, зривають кришки колодязів, і всі ці фекалії, вони течуть по проїжджих частинах, по наших вулицях і так далі, і так далі. Тому, щоб цього не допускати, необхідно припиняти подачу води, тому тоді, так би мовити, стоків немає, каналізація, от вона собі стоїть і назовні вона не виходить. Для того, щоб не допускати таких от відключень води, водоканал був змушений, ми займалися, виділяли окреме фінансування ще років 4 тому. От ми щойно бачили в кадрах, прокладений поверху колектор такий з металевих труб. Ми розробили цілий такий арсенал спеціальних заготовок із цих труб для того, щоб можна було в лічені години поставити перед місцем аварії насос, відкачувати повністю всі каналізаційні стоки і поверху по цій от тимчасовому по цьому колектору металевому транспортувати в наступну ділянку колектора, де вже за місцем аварії. Але я вдячний водоканалу за те, що вони от зробили такий ремонтний комплекс, що вони мають спеціально, ми придбали насоси, які дозволяють перекачувати стоки. Але якщо таких аварій, як зараз на Громова, станеться дві, все, ми змушені будемо зупиняти постачання води в місто, тому що такі комплекти є в одному екземплярі. У нас немає коштів робити таких кілька комплектів, тому одночасно, скажімо, проводити такі ремонтні роботи на колекторі, на хіміків, наприклад, і на Гоголя, потужностей водоканалу немає, і ми змушені будемо десь обмежувати подачу води. Тому бажано, звичайно, не затягувати, поки на сьогоднішній день колектори ще виконують свою функцію, необхідно знаходити кошти і проводити санацію цих мереж. Я скажу, що проведення, скажімо, планових ремонтів, а не таких аварійних, як ми щойно бачили, воно десь вдвічі-втричі дешевше, ну, скажімо, вартість там санації кілометра мережі, ніж проведення аварійних ремонтів. Ця санація відбувається достатньо таким нескладним методом. Тобто всередину цієї залізобетонної труби заводиться пластикова труба спеціального виробництва, спеціальними там ребрами жорсткості і таке інше. Заводиться всередину і, по суті, вона і бере на себе пропускну здатність по всіх стоках.
і вона бере на себе функції по підсиленню за рахунок ребер жорсткості, по підсиленню власне залізобетонної труби зсередини, і ці пластикові труби вони можуть бути ефективними і не зношуватися до 100 років. Тобто заводи-виробники гарантують надійну експлуатацію до 100 років. Крім того, треба врахувати, що власне пластик є по своїй природі, по своїх властивостях, він значно кращий матеріал для пропуску рідини. Там немає ніяких місць, де затримується рідина, де затримуються стоки. Там немає того, що ми маємо в залізобетонних колекторах. Коли осипається щебень, залишається там і утворюються такі всередині колектора такі тромби. В пластикових трубах такого не виникає. Тому це найкращий варіант. І чим швидше місто знайде можливість таку санацію провести, тим менші ризики черкасам залишатися без водопостачання в майбутньому. Ну, про санацію, я думаю, ми поговоримо трошки детальніше пізніше. Питання коротке, так, для паузи. Вільні демократи, вибори парламентські. Яка ваша участь? Ми нещодавно розглядали це питання і прийняли рішення однозначно, що вільні демократи будуть брати участь у парламентських виборах. Для нас, і для мене особисто, і для нашої партії дуже соромно за тих представників, які сьогодні Черкащина і Черкаси, зокрема, мають в парламенті. Нам соромно за такого діяча, як Поплавський, нам соромно за такого діяча, як Доценко, соромно за такого діяча, як Зубик. Тобто люди, які абсолютно не представляють громаду, які вирішують просто свої особисті питання і обслуговують олігархічні групи, олігархічні клани. Тому ми вважаємо, що від майбутнього парламенту залежить, чи вдасться Україні провести реформу? Чи вдасться Україні змінити Конституцію, розподілити повноваження між центральною владою, місцевими владами, між окремими гілками влади для того, щоб ніколи більше не було необхідності українцям виходити на майдани і захищати своє право на гідне життя, на повагу до особистості і таке інше. Ми сьогодні, скажімо, з цих трьох округів вже підібрали двох достойних кандидатів. Обов'язково ми вже маємо кандидата по Канівському округу і частині міста Черкаси. Ми маємо також сильного кандидата по основній частині міста, по 194 округу. Ще шукаємо зараз, визначаємося з третьою кандидатурою. Секрети все поки що. Це поки що секрети, але я думаю, що протягом десь двох тижнів ми оприлюднимо свої рішення. Тому сьогодні активно готуємось до участі у виборах, будемо боротися за представництво і хочемо обрати від Черкас і від Черкащини тих представників, за яких не буде соромно, які будуть постійно з людьми, які будуть постійно відстоювати позицію в парламенті, а не відстоювати інтереси того чи іншого олігарха. Дякую за відповідь. Ну і до справ буденних. Давно ми не приймали дзвінки, до нас не дійшов лист в редакцію. Наберіться, будь ласка, терпіння. Значить, звернувся Сергій, мешканець багатоповерхівки Порожніківці 2, поряд з магазином «Маяк». Ну і звертається до вас особисто, Сергій Левич, з двома проблемами. Це два нічні заклади. Перший – це розважальний клуб, який розташований з боку магазину «Маяк», відомий, от, який вважається інтернет-клубом. І от цитую, щоночі у нас під вікнами порушення тиші, куріння, вживання алкогольних напоїв, справляння природної потреби і так далі. Часто ми бачимо наркотичне сп'яніння відвідувачів, незрозуміло, навіщо місту такий клуб, і тим більше вночі, якщо інтернет є в кожній квартирі, в кожному смартфоні. І другий заклад – це з приводу цілодобової роботи кіоску. Продаж тютюнових алкогольних напоїв, він розташований біля магазину «Маяк», по дорозі між двома дитсадками також відомо. І далі знову цитую. «Вдень на очах у дітей відбувається потужна алкогольна тютюнова пропаганда, продаж пива цигарок неповнолітнім, а вночі, незважаючи на заборону, активний продаж алкоголю. За пивом приїжджають десятки машин, таксі, приходять п'яні особи. Всю ніч музика з автівок, бійки, крики, нецензурна лайка. Внаслідок цього ми потерпаємо від таких самих правопорушень, що від так званого комп'ютерного клубу». Ну, він, глядач, наголошує на тому, що неодноразово з громадою він звертався в установленому порядку до органів міліції, муніципальної інспекції. Ну, і на сам кінець так і звертається. Захистіть нас і наших дітей, будь ласка, від антисоціальних явищ. Ну, дякую за сигнал. Я обов'язково звернувся до правоохоронних органів, тому що лише вони мають право реагування і притягнення до відповідальності в цих випадках. Що стосується повноважень місцевого самоврядування, міського голови міської ради, то ми свого часу всі необхідні рішення прийняли. Ми прийняли рішення про
обмеження роботи закладів, ми прийняли рішення про правила дотримання тиші, ми прийняли обмеження на продаж алкоголю, тютюну в нічний час, але контроль за дотриманням, за виконанням покладається на органи внутрішніх справ. Сьогодні, на жаль, ми маємо дуже слабке реагування міліції. Я це пояснюю багатьма причинами. Тут не можна назвати якусь одну причину. З одного боку, міліція, по суті, деморалізована після майданних подій. Тобто ми були свідками, як правляча влада використовувала міліціонерів для боротьби з власним народом. Безумовно, це проходило, це важкий психологічний злам для більшості міліціонерів, які були задіяні і в Черкасах, і в Києві, і в інших куточках України. І сьогодні в середовищі міліції присутній отакий от комплекс вини і невпевненості у собі. Це з одного боку. З іншого боку, треба розуміти, що, на жаль, я якби намагаюся не критикувати уряд, але ми до сьогодні не маємо начальника міліції в Черкаській області. На жаль, ми до сьогодні не маємо губернатора в Черкаській області. У нас сьогодні губернатор досі виконувач обов'язків. У нас начальник обласної міліції досі виконувач обов'язків. Тому виникає питання, чи мають керівники, які перебувають уже 5 місяців у статусі ВО, чи мають вони той авторитет, чи мають вони самі впевненість в тому, щоб навести лад, примусити своїх підлеглих працювати. І я переконаний, що на сьогоднішній день в структурах тої ж самої міліції є люди, які просто ігнорують вказівки. А що ти слухати? Ти все одно ВО, ти сьогодні начальник, завтра призначать іншого начальника, чого я тебе буду сьогодні слухати, і ти мені нічого не зробиш, бо навіть повноваження виконувача обов'язків, вони вужчі, ніж повноцінного начальника. В тому числі в частині накладання стягнень, в частині призначення керівників і тому подібне. Тому це теж одна із серйозних причин, і я вважаю, що в цій ситуації міністру внутрішніх справ треба було б керівників структурних підрозділів все-таки призначити. Навіть якщо це помилка, значить потім звільнити, призначити іншого. Але дати можливість людям брати на себе відповідальність і керувати. А сьогодні всі в підвішеному стані, всі виконувачі обов'язків. Тому оцей комплекс факторів, він впливає. Плюс велика частина міліції, сьогодні працівники міліції Черкаської області задіяні в антитерористичній операції. Ми бачимо ледь не щотижня інформацію, репортажі про те, як наші міліціонери несуть службу, постійно відбувається якась ротація. Тому це теж частину людей відволікає, вони не можуть нормально реагувати на порушення закону в межах міста Черкаси. Вихід один, я його неодноразово говорив, не буду на ньому довго зупинятися. Це створення муніципальної міліції, яка буде формуватися Черкаською міською радою, яка буде фінансуватися з місцевого бюджету, керівника якої буде призначати міський голова, із якого можна буде тут спитати. Тому що сьогодні місто спитати взагалі ні з кого не може. Міський голова не може спитати нічого з начальника міліції області. Начальника міліції міста немає в принципі, у нас міського управління міліції взагалі немає, тому взагалі не зрозуміло, як можна з органами правопорядку міській владі сьогодні співпрацювати. Вихід один – прийняття закону, який вже рік лежить в Верховній Раді, про право громадам створювати власні підрозділи, силові підрозділи дотримання громадського порядку. Я переконаний, що з багатьма такими проблемами, а таких як маяк, у нас десятки, на жаль, по місту є таких точок, тільки в такий спосіб силами муніципальної міліції можна наводити ладу. Дякую, Сергій Олегович. Я сподіваюся, що буде вирішена ця проблема. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це відкритий діалог. Сьогодні ми говоримо і повертаємося, власне, до розмови про модернізацію колекторів, водопостачання в місті. Сергій Олегович, для цього потрібні кошти. Міська рада, в принципі, дала добро на те, щоб брати участь в конкурсі на кредитування від Світового банку. Але ж я так розумію, що не тільки місто Черкаси буде претендувати, Черкаська міська рада і місцева влада, а й багато інших міст. На що вони претендують і на що вони планують освоїти? У вас є ця інформація? Я скажу, що загалом сьогодні конкуренція за доступні такі фінансові ресурси, вона дуже висока.
нам вдалося в процесі там переговорів отримати просто унікальні можливості. Тобто Світовий банк готовий кредитувати на 17-18 років такий довготривалий кредит, і ставка кредиту абсолютно смішна. 0,9%. Тобто це, по суті, безкоштовно, а якщо ще врахувати ті кошти, які виділяються в вигляді гранту, тобто без необхідності повернення, то якби вони ще цей сума гранту, вона перекриває всі відсотки по кредиту, які треба буде за там 17 років, скажімо, сплатити. Тому умови дуже вигідні, конкуренція серед багатьох міст дуже висока. Нам не просто було перемагати в цьому конкурсі. Тим паче, ще одна з причин, чому нам не просто це робити, бо ми впродовж останніх 7 років багато уваги приділяли модернізації водоканалу. Ми багато туди вклали ресурсів, і це дозволило нам зробити водоканал, Черкаський водоканал, найкращим в Україні. Я не побоюсь цього слова, це найкращий водоканал в Україні. У нас найнижчі затрати, найнижча собівартість транспортування води, очистки стоків і таке інше. Загалом у нас це призводить до того, що в Черкасах найнижчий тариф на воду серед інших міст України. Є міста, в яких тариф на воду і на водовідведення в 4 рази вищий, ніж у Черкасах. В 6 разів вищий, ніж у Черкасах. Не говорячи про те, що в середньому в 1,5 рази по Україні вартість водопостачання, водовідведення вища, ніж у Черкасах. Тому, коли ми, наприклад, звертаємося до уряду або звертаємося до міжнародних фінансових установ, що ми готові співпрацювати, залучати кредитні кошти і так далі, нам дуже часто кажуть, чекайте, у вас і так все добре. Вон у нас є міста, де там взагалі там воду не можна використовувати для приготування їжі, та яка транспортується. Або взагалі затрати там в 3-4 рази вищі, ніж у вас. Але вдається все-таки відстоювати, переконувати, що ми також можемо брати участь у подібних проєктах. В тому числі от нам вдалося минулого року подати документи і виграти в конкурсі на право залучати кошти Світового банку на модернізацію каналізаційних колекторів. Депутати, які погодилися і давали добро, лунали репліки на сесії, щоб це питання до нього знову ж таки повернутися, ще раз розглянути і провести громадські слухання. Адже громада, мовляв, не сильно полюбляє купа застережень щодо слова кредит як такий. Що ви на це скажете? Ви знаєте, громадські слухання будуть? Я скажу, що, по-перше, це спекуляція з точки зору цих осіб, цих окремих депутатів. Тому що чомусь вони в своїй роботі громадських слухань не проводять. Ви чули, щоб, скажімо, товариство Юрія проводило громадські слухання про розташування своїх там кіосків по місту чи по ціні на свою продукцію? Ви чули, щоб вийшов депутат Олег Кашко, директор Юрія заводу, і провів громадські слухання, скільки має коштувати літр молока? Чи може він десь проводив громадські слухання, по чому у селян купувати це молоко? Ні, викручує з них все, що можна, користуючись монопольним становищем, демпінгує ціни. В результаті нашим селянам нагодувати ту корову, щоб вона дала молоко, виходить дорожче, ніж Кашко у них її купує. Тому, якби, або той самий там Халай, що ви чули, він проводив громадські слухання по тому, як ремонтувати ліфти і скільки має коштувати капітальний ремонт ліфта. Я не чув про такі випадки. Хоча він працює на цьому ринку, ці послуги надає, але чомусь про громадські слухання з приводу його діяльності я не чув. Тому тут я б сказав, це політика таких подвійних стандартів. Що стосується апеляції до громади, я вам скажу, в переважній більшості громадянам абсолютно байдуже. Я переконаний, що вас не цікавить. І 99% людей не цікавить. Їх цікавить одне – щоб завжди, вдень і вночі, взимку і влітку, в крані була холодна і гаряча вода. Щоб завжди, взимку і влітку, вдень і вночі працювала каналізація. Щоб не було неприємних запахів. Щоб не було аварійних відключень. Щоб не було перебоїв. Щоб ця вода була чистою. Щоб її можна було, в ідеалі, взагалі, просто набрати в стакан і пити. В крайньому випадку, перекип'ятити і пити. От що людину, так би мовити, цікавить. Більшість людей не розуміються про те, про що ми говоримо. Що таке колектори, вони залізні, вони залізобетонні, вони самоплинні, чи вони напірні, що таке насоси і так далі. Що таке
станція першого підйому, що таке станція другого підйому, станція третього підйому і так далі. Тому в даній ситуації, я вважаю, апелювати до громади, я вважаю, не є правильно. Ну, а що це призведе? Ну, наприклад, да, ми брали кредити. Причому кілька разів ми випускали облігації для водоканалу муніципальні. Це, по суті, ми брали кредит. Ми працювали в кредити Світовим банком. Ми сьогодні людям дали високої якості, однієї з найвищих якостей, воду, яка є в Україні. І ми сьогодні дали безперебійну подачу цієї води. У нас немає графіків, як це є в багатьох містах. І ми дали по найнижчому тарифу. От те, що людину цікавить. А те, чи це зроблено було за кошти бюджету, чи це було зроблено за кошти кредиту і так далі, для людей байдуже. Вони сьогодні в Черкасах платять найменше за воду, ніж в Києві, ніж в Умані, ніж в Луганську, ніж в Харкові, ніж в Вінниці і так далі. Оце саме головне. Що стосується публічності цієї інформації, да, обов'язково вона має бути. Обов'язково водоканал, коли будуть зроблені проекти по тому, куди в першу чергу необхідно спрямувати кошти, скільки це може коштувати, який термін окупності, за скільки років ми отримуємо економічний ефект. Да, ця інформація повинна бути оприлюднена. Я абсолютно переконаний, що ми запросимо всіх бажаючих, хто захоче взяти участь в обговоренні цього, запросимо, проведемо такі громадські слухання, в тому числі ці всі проекти будуть представлені на засіданні міської ради. Безумовно, всі, хто цим цікавляться, зможуть взяти участь у розгляді. При цьому треба розуміти, що та програма, по якій ми беремо участь, не передбачає взагалі надання грошей водоканалу. Тобто ми тільки визначаємо пріоритетні напрямки, куди необхідно докласти зусиль. Але оголошення тендерів, пошук замовлень, укладання угод і проведення оплат здійснює Міністерство регіонального розвитку. Ні одна копійка, ні один долар не надходить в Черкаси, не надходить на рахунок водоканалу, не надходить в міський бюджет. Тобто оплату здійснює Світовий банк через Міністерство регіонального розвитку, а роботи виконуються тут, у Черкасах. Тобто в Черкаси гроші зайдуть тільки в вигляді там, ну, заробітної плати жителям міста Черкаси, які будуть виконувати модернізацію колектора або іншого обладнання. Чи можна детальніше? Мається на увазі, гроші заходять, наприклад, до нас вже. Які це будуть проекти? До нас не заходять гроші. Ну, мається на увазі... В Київ, да, в Міністерство житлово-комунального. На які конкретні проекти? Ми розглядали цілу низку напрямків, які необхідно робити. Минулого тижня ми мали тривалий час, багато годин працювали із представниками Світового банку, приїхала ціла делегація по різних напрямках, провели аудит підприємства, провели аналіз найбільш таких важливих речей і зійшлися на тому, що дійсно треба робити санацію двох найбільш небезпечних ділянок колекторів, необхідно всі будівлі оснастити засобами обліку. Тобто облік має бути повний, тотальний, на входах в усі будинки, і житлові, і нежитлові мають стояти прилади обліку, вся вода має обліковуватися. Це такі от основні такі от напрямки, куди мають бути спрямовані кошти. І там, де вони дадуть найбільший, скажімо, ефект. На сесії вам дорікали, що вартість заміни колектора значно дорожча виходить, ніж вона є насправді. Тобто закладена, це правда чи це знову провокація? Ну, по-перше, нема про що говорити, тому що немає проєкту, тому що немає тендеру, немає ціни. Ціна цих робіт буде визначена лише десь, ну дай Боже, щоб через рік, коли буде зроблений проєкт, коли він пройде всі експертизи, коли він буде винесений на світовий тендер. Тендер проводить Світовий банк через свій сайт і так далі, і так далі. Тобто весь світ, вся земна куля, всі країни, всі виробники, надавачі послуг можуть брати участь в цьому. І лише після цього, після проведення тендера, буде визначена ціна. Тому говорити сьогодні, за рік наперед, про те, якою буде ціна, ну це треба бути глобою, мабуть. По-друге, коли говорити про ті цифри, які називалися там одним із депутатів, ну це просто підміна фактів. Я готовий погодитися з тими цифрами, які депутат називав. Але це коштує
скажімо, якщо у нас отут, от в студії, лежить залізобетонна труба, то запхати в неї пластикову трубу буде коштувати стільки, скільки сказав цей депутат. Але треба врахувати, що ця труба лежить не тут. Вона лежить там на глибині 7, іноді 10 метрів. Нам треба все це викопати, весь цей ґрунт вибрати, кудись заскладувати, отам на тій глибині провести роботи. В більшості випадків це взагалі в зоні ґрунтових вод, тому нам треба паралельно поробити свердловини, поставити насоси і відкачувати воду для того, щоб опустити рівень ґрунтових вод, щоб можна було виконувати роботу, а це теж не дешеве задоволення. А після того, як ми цю санацію проведемо, треба туди ґрунт назад загорнути, утрамбувати його, засипати щебнем і покласти дорогу, і зробити тротуари, тому що вони всі будуть зруйновані під час виконання цих робіт. Вартість копання котловану, вартість водовідведення, пониження ґрунтових вод, вартість засипання котловану, вартість асфальтування і спорудження тротуарів. Пан депутат забув порахувати, тобто він вирішив, що йому важливо розкопати і покинути. От. Але це реально коштує іноді в півтора-два рази дорожче, ніж власне провести, ну, просунути всередину пластикову трубу. Тобто ми можемо стверджувати, чи ви погоджуєтесь з такою думкою, що модернізація передбачає не тільки почин колектора, який як решето тече, а й те, що буде модернізовано все навколо? Безумовно. Ну, пригадайте, Гоголя свіжий приклад. Тобто за перший рік була проведена заміна аварійної ділянки, а на другий рік ми вже щебенили, утрамбовували, доутрамбовували і далі відновлювали дорожнє покриття. Я вам скажу, що в тому випадку вартість, власне, ґрунтових робіт і потім відновлення дороги і тротуарів коштувала вдвічі дорожче, ніж, власне, заміна труб колектора. Дякую. Маємо ще 2 хвилинки, так що коротко є останнє питання. Наскільки взяття кредиту відобразиться на тарифі, ну і, власне, комфорті, добробуті Черкасів? Якщо відобразиться? Я вам скажу, що от перший тариф, який брав водоканал, він не відобразився ніяк. Тому що той економічний ефект, який підприємство отримало, зменшення споживання електроенергії, а ми скоротили по водоканалу споживання електроенергії на 50, якщо не помиляюсь, 2%, тобто більш ніж вдвічі на наших каналізаційних насосних станціях, цієї економії цілком вистачає для того, щоб обслуговувати кредит, сплачувати відсотки і поступово гасити власне тіло кредиту. Що стосується майбутнього кредиту, то тут термін окупності буде трохи довший, тому можливо це призведе, поки що рано говорити, бо не визначена вартість робіт, але можливо це призведе десь до зростання там тарифу на 0,5%, ну може на 1%, але не більше, ніж на цю суму. Тому що ми отримаємо суттєву економію по кількості ремонтів, які треба проводити. Ну от вважайте, ми там 2 мільйони в рік будемо економити гривень тільки на тому, що нам не доведеться робити ремонти отакі, як ми робимо сьогодні, витрачаючи 1,5-2 мільйони щороку. От ситуація ту, яку ви розказували на Чигиринській. Ґрунтові води потрапляють, власне, в стоки і йдуть на очисні споруди. Так. Водоканал за них платить. Безумовно, водоканал сплачує. А як це на тарифі відображається, якщо відображається? Воно безпосередньо відображається на тарифі, тому що очистку стоків робить підприємство «Азот». На вході на очисні споруди стоять лічильники кількості стоків, і за кожен кубічний метр водоканал платить «Азоту» за проведення очистки. Сьогодні тисячі кубічних метрів у вигляді ґрунтової води потрапляють в колектори. Сьогодні в багатьох місцях, зокрема біля літака на клумбі, ці калюжі, які випадають, з'являються після дощу, вони також відводяться через фекальний колектор. І за їхню очистку цієї чистої води дощової ми також платимо азоту. От одна калюжа біля літака, яку відводимо через фекальний колектор, коштує водоканалу порядка там 10-12 тисяч гривень. От дощ випав, водоканал ці кошти ні за що, по суті, заплатив азоту. Ну як ні за що? Азот отримав, це на очисні споруди. Треба оплатити, але потреби, так би мовити, в очисті дощової води немає. Що ж, дякую за таку продуктивну розмову. Я нагадую, що це був відкритий діалог. До зустрічі, до наступної п'ятниці. На все добре.